А нашим вибором цього року стає дуже любляча своїх діток вчителька фізкультури Оксана Юрків. Вітаємо! Тернопільська область, селище міського типу Козова, Козівський заклад загальної середньої освіти 2-3 ступенів, українська гімназія імені Герети. Це відео з церемонії нагородження в Києві. Оксані Юрків вручили 30 тисяч гривень та освітню поїздку до Німеччини. За ці кошти жінка каже, планує придбати обладнання для корфболу до школи. Ось так Оксана Юрків проводить урок фізкультури. Вчителька розповідає учням про правила гри у петанк. Стоячи всередині кола, гравці мають кинути порожнисті металеві кулі якомога ближче до маленької дерев'яної кулі. Правильний кидок має бути так, не так, не так, тобто так, ручкою, отак кись ми кидаємо. Далі вчителька разом з учнями грає у флорбол. Оксана Юрків розповідає, на участь у цьому конкурсі її зареєстрували учні. У власну перемогу, каже, не вірила. Я навіть не думала, не очікувала і не розуміла того, що чомусь все рівно оці стереотипи, що поруч зі мною Київ, поруч зі мною Львів, тобто вчителі є представники, звісно, що більші горизонти, більше цей. А тут, звичайно, селище міського типу Козова. Для участі у конкурсі вчителька мала заповнити анкету. У ній вона розповіла про свою педагогічну мету. Основна моя мета, щоб це наше майбутнє, скажімо так, яке було здоровим, щоб вони розуміли, що така фізична активність, я не можу їх навчити професійно всіх видів спорту, але щоб вони йшли в доросле життя і вони розуміли, що таке волейбол, що таке корфбол, що таке петанка. Тетяна Угінська – 11-класниця. Дівчина каже, фізична культура – її улюблений предмет. Я дуже задоволена, що це саме моя вчителька, тому що Оксана Романівна дуже хороша вчителька. Я навчилася завдяки їй грати в волейбол, практично всі види, які всі види спорту, які є. А це син Оксани Юрків Артем. Хлопець каже, полюбив спорт саме завдяки мамі. Оксана Романівна дуже цікаво подає нові види спорту. У нас петанг новий ввели. У нас купили кульки різнокольорові такі для дітей, щоб діти вчилися правильну техніку кидка. Дуже багато можна в неї навчитися, оскільки вона була в професійному спорті з гандболу. До вчителювання Оксана Юрків була професійною гандболісткою. Каже, цим видом спорту займалася з 13 років. Викликалася неодноразово в збірну України, захищала в ГК клуб, гандбольний клуб «Галичанка» Львівська. Тоді, в 2000 році, я ще зіграла рік в Тернопільській нашій академії. Оксана Юрків під час відпустки також спілкується зі своїми учнями. Жінка каже, вони мають спільний чат в одній із соціальних мереж. Пишуть мені, Оксана Романівна, ми хочемо дуже на пляж на волейбол. Значить, Оксана Романівна бере сітку, бере м'яч, і ми вже на пляжі, ми собі граємо і відпочиваємо. Хочемо велопробігу, ми поїхали на велопробіг. Не робити між собою різниці, що от я вчитель, я вами керую. Ми партнери. Вчитель все ж таки має бути прикладом для дітей. Не говорити, а показувати. От якщо я хочу, щоб вони в мене рухалися, я маю рухатися разом з ними. Жінка каже, її учні щороку беруть участь у спортивних змаганнях. Торік команда гімназії перемогла на чемпіонаті області всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.